Корупційний скандал в монобільшості, міста просять дати газу і сенсаційне космічне відкриття. Про все це говоримо сьогодні. Це підсумки тижня. Ми розпочинаємо. Зима близько. Чи є ваше місто у переліку боржників? Якщо так, запасайтеся ковдрами. Наша ревізія. Випробування недоторканністю. На чому погорів депутат від слуг? І чи здала свого монобільшість? За рік українець виробляє понад 200 кілограмів сміття. Куди потрапляють відходи і кому не вигідно, щоб в Україні запрацювала повноцінна переробка відходів? Рука помочі Путіна. Що пообіцяв Кремль білоруському президенту? Новий рік в умовах карантину. Ексклюзивне включення з маленького Єрусалиму з української Умані. Майже місяць залишився до початку опалювального сезону. Традиційно в Україні він стартує всередині жовтня і так само традиційно щороку не без перешкод. У понад 60 містах цьогоріч можуть бути проблеми із термінами подачі тепла у наші з вами домівки. Усе через борги тих самих виробників тепла. Разом із постачальниками вони заборгували Нафтогазу понад 100 мільярдів гривень. Тому державна компанія нині погрожує зупинити постачання газу тим комунальним службам, які з нею вчасно не розрахуються. Звісно, немає газу, у нас батареї будуть холодні. Що цікаво, Нафтогаз переконує, що боргову проблему створила сама держава. Кивають в її бік і комунальні підприємства, мовляв, влада, щоб втримати рейтинги, не підвищує тарифи, тож підприємства працюють собі у збиток. Інша частина невиплат – це штрафи і пені, які, власне, виставляє Нафтогаз. І це все призводить до накопичення таких космічних цифр. Політики наші, звісно, знайшли найпростіший шлях вирішення проблеми, пропонують списати борги, причому усім – і постачальникам, і виробникам, і українцям. Тож, за місяць до холодів ми вирішили з'ясувати, хто кому винен і чи буде в наших оселях тепло. Олена Рибінська розбиралася в темі. Це в нас кнопочка, на. Для чотирилапих – утеплені будиночки та їжа для себе. Теплі одіяла, теплі носки. Що таке холодні батареї, коли за вікном мороз, Віра Іванівна добре знає. Тому до зими готується ще у вересні. І щороку не впевнена, чи буде взимку з теплом. Зимою нема до кого звернутися, кому пожаліться. Боїмося, бо хто знає, чи вони закуплять газ, чи вони не закуплять. Міняються керівники постійно. 2 роки тому у Смілі на Черкащині оголосили надзвичайний стан. Всі котельні були зупинені, будівлі стояли без опалення. Місцеві виходили на мітинги, дісталися й до столиці, щоб їх почули. Платили люди! Люди платили за тепло! Тамтешній теплопостачальник заборгував перед державним газовим монополістом «Нафтогазом» 86 мільйонів гривень. Тоді плече підставила місцева влада та комунальне підприємство, а котельні запустили за наказом президента. Нині у місті спокійніше, Сміла має всі шанси зимувати в теплі. Фактично ніякої заборгованості перед НАК «Нафтогазом» у нас немає. Ні текущої, ні згідно боргів реструктуризації. Вже перерахували 2 мільйони 68 і ми фактично повністю закриваємо цю заборгованість. Рапортувати про погашені борги нині можуть не всі. Нафтогаз оголосив чорний список. Міста, які заборгували, блакитне паливо не отримають. Тож опалювальний сезон у деяких регіонах опинився на межі зриву. Але для початку пояснімо природу боргів. Гроші споживачів за опалення та наданий газ надходять до місцевих теплоенерго. Потому вони розраховуються із колишніми облгазами. Далі кошти українців за тепло та блакитне паливо потрапляють до НАК «Нафтогазу», а це головна газопостачальна компанія України. Але за цією схемою розрахунків живуть не всі регіони. Деякі тепловики заборгували «Нафтогазу» мільярди. І подекуди зовсім не через те, що українці не платять. У причинах своїх боргів вони звинувачують насамперед державу. Мовляв, тарифи не покривають витрати їхніх підприємств. На ремонти навіть не вистачає. Крім того, «Нафтогаз» всипає підприємства штрафами за несвоєчасну сплату. І в такому борговому зашморгу теплокомуненерго сидять роками. Разом із ними гроші не отримують
і газзбути, а відповідно і вони не платять Нафтогазу. Тож цього року тепловики і постачальники заборгували державному монополісту вже понад 100 мільярдів гривень. Нафтогаз налаштований рішуче: не буде проплат, не буде газу. І навіть почали арештовувати рахунки місцевих компаній. Житомиру вже дісталося. Рахунки місцевого тепловика заблоковані. Наносить нас опалювальний сезон. Зараз ми не можемо заплатити кошти за повірку лічильників для того, щоб відкрити котельні. Зараз ми не можемо виплатити заробітну плату людям на підприємстві. Крім Житомира, вчасний опалювальний сезон під питанням у Миколаєві, Одесі, Дніпрі. Ці та інші міста можуть повторити історію Сміли 2018-го. Щоб не замерзнути, Теплокомуненерго з різних регіонів уже подалися до президента. Просять посприяти вирішенню проблеми. Інакше біда. Ми переконані, що лише встановленням діалогу центральної та муніципальної влади, їхньою постійною співпрацею та координацією вдасться досягти європейського рівня якості надання послуг населенню. Гарантувати права громад та громадян під час передвиборної кампанії на місцевих виборах 2020 року. Своєчасно розпочати в усій країні опалювальний сезон. Тим часом «Нафтогаз» запевняє, у тепловиків претензій до них бути не може. І радять питати з держави. Роздавати газ собі у збиток монополіст не хоче. Тому й чекає, поки на рахунки впадуть кошти з регіонів. Десь регулятор невчасно обновив тариф. Десь Кабмін неякісно ухвалив постанову, через що вона була потім скасована. Це, власне, причина, через що виникли ці борги. Допомагати тепловим і газовим компаніям заходилися саме напередодні місцевих виборів депутати. Переконані, ситуація зайшла в глухий кут. Створена десь приблизно 100 мільярдів взаємних боргів, які ніхто не знає, як розрулити. Просто списати борги. Ось який пропонують вихід. Причому пробачити усім. Підприємствам Теплокомуненерго, колишнім облгазам і, власне, українцям. Відповідний законопроєкт уже в парламенті. А заразом хочуть провести ревізію в «Нафтогазі». Чи чесно працює? Єдиний можливий зараз варіант врегулювати цей борговий колапс, дійсно списати всі борги. Вони йдуть. Реальних джерел наповнення там немає. Але такий сценарій геть не влаштовує «Нафтогаз», бо він несправедливий щодо тих, хто сумлінно платить за газ. Сумлінні платники розумно подумають, а для чого платити в принципі? Що все одно всім потім все спишуть. Шукали кошти, проводили модернізацію цього підприємства, щоб менше споживати цього газу. Тобто це демотивує платити, демотивує проводити модернізацію, підвищувати ефективність. Для чого займатися будь-якою роботою, коли все спишуть? Це вкрай шкідливий законопроект. Але його автори переконані, «Нафтогаз» грає на руку олігархам і відстоює їхні інтереси, а не кінцевих споживачів. 70% ринку постачання природного газу населенням займають газзбути, які через облгази, це оператори ГРМ, афілійовані з паном Фірташем. І фактично ці підприємства і накопичили більшу частину боргу перед «Нафтогазом». Списання боргів проблему не вирішить, переконані фахівці газового ринку. І частково поділяють позицію «Нафтогазу». Мовляв, пробачати боржникам несправедливо. Популістичний законопроект, він дуже шкідливий, тому що він говорить людям, що спочатку у вас ці борги є, і держава значним чином доклалася, щоб вони були. А тим, хто реально заборгував, треба все простити. Популістичний, бо пахне місцевими виборами, додають експерти. Під гаслом списання боргів для населення політики фактично пропонують узаконити так звані температурні коефіцієнти. Це коли в холодну пору року газ стискається і споживачі використовують його більше, ніж показує лічильник. А справу коефіцієнтів на предмет законності, до речі, нині переглядає Велика Палата Верховного Суду. Пробачити також пропонують і борги, які регіональні газзбути прагнуть виставити задні. Нім числом, а ця схема взагалі незаконна, кажуть фахівці газового ринку. Адже газзбути не мають права донараховувати будь-які заборгованості за вже минулі періоди. Якщо буде прийнятий цей закон, то це фактично буде виконання всіх вимог там облгазів, газзбутів. Вони тут змогли продавити таку історію, то вони підуть і далі. Законопроєкт про списання боргів нині припадає пилом у парламенті і поки що лише викликає гостру дискусію. Чи розглядатимуть його, взагалі невідомо. До президента на розмову тепловиків не кличуть. Поки що. На проблему відреагував прем'єр-міністр. Запевнив, опалювальний сезон розпочнеться вчасно, а от з тепловиками-боржниками наказав відповідним міністерствам –
переговорити. Ждемо друга команди, і хоч завтра можемо розтопити. Олена Рибінська, Андрій Толяренко. Підсумки тижня. Жодного парламентського тижня без скандалу якось так останнім часом складається. У «Слузі народу» цього разу скандал корупційний. НАБУ запідозрило у хабарництві Олександра Юрченка. Це депутат від пропрезидентської фракції. Йдеться про правки до закону про сміття. Як з'ясувалося, НАБУ під прикриттям вийшло на помічника Юрченка і запропонувало допомогти змінити закон. За допомогу детектива попросили винагороду – 13 тисяч доларів для самого депутата, а потім ще й 200 тисяч доларів для депутатів із профільного комітету, щоб, власне, там також підтримали необхідні зміни. Після оприлюднення такої інформації генпрокурорка відверто здивувала своєю поведінкою. Спершу вона не знайшла доказів для підозри нардепу, але заява Офісу президента з осудом дій нардепа змінила її думку. І підозру вона все ж таки підписала, вивчила справу, як пояснила. А Зеленський назвав Юрченка людиною міцності, якої вистачило на рік, але не всі повірили у щирість слів президента. Пролунала думка, що така гучна заява з'явилася лише після розголосу цієї теми і задля рейтингу монобільшості перед виборами. Бо такі посадки своїх, вони завжди добре впливають на виборців. Про гучний скандал у лавах монобільшості Ірина Сисак розкаже. Такий, знаєте, завжди казав, що він чесна, така порядна людина. Президент повірив і до парламенту зайшов Олександр Юрченко разом із Зе-командою. У минулому в політику збирався зі «Свободою» та «Укропом» безуспішно. Називав себе екоактивістом і торік у підсумках тижня розмірковував. Щодо повної заборони використання одноразового пластику. Про екологію турбувався та більше, згодом скажуть прокурори, про власну кишеню. І цього тижня підозра у корупції хутко перенесла нардепа з парламентської зали на лаву підсудних. В політичному процесі ми крапку поставили. Він вийшов з фракції. Мені соромно. До сорому корупційного ще один із буремної молодості. У 2000-х Юрченка вже затримували, з'ясували ЗМІ. Майбутній нардеп украв 4 пляшки пива з продуктового магазину. Але тоді справу зам'яли. Із політичною кар'єрою у нардепа розгулявся апетит, стверджують детективи-антикорупціонери. Оприлюднюють докази. Винагороду за просування певних правок до закону «Слуга народу» просив доларовими плюшками. Спокусився і на іноземний інвестиційний пиріг. Відсоток, тобто шматок від нього, просив собі за лояльність. Але вкусити його горе нардепу так і не вдалося. Спецоперацію з детективом під прикриттям розгорнуло НАБУ. Помічника нардепа затримали на гарячому. А самого Юрченка хоч за руку не впіймали, але докази його участі в корупційному скандалі бюро оприлюднило. На записах здирництво і великі гроші. Маю вплив на думки та позиціювання депутатського корпусу щодо, насправді, історії поводження з відходами. У докази НАБУ ніяк не хотіла вірити генеральна прокурорка. Якщо буде достатньо підстав повідомити по підозру, я це зроблю і повідомлю. Підстава, чи то кримінальна, чи політична, з'явилася у четвер. Підозру підписала, але від звинувачень у панібратстві з президентом Венедіктову це не врятувало. Це своя в доску людина президента. Лише намагання не помітити з боку 100% людей Зеленського у правоохоронних органах цього скандалу, воно й гальмувало. Та побойтесь Бога, не було такого. Вона підписала, як тільки в неї був пакет матеріалів. Вона повинна була підозру підписати на підставі поста Гео Лероса в Фейсбуці. Той самий Гео Лерос, який першим написав про хабар у соцмережі, підсумкам тижня розповів про спецоперацію НАБУ проти депутата Юрченка на Банковій знали. Вони вже майже тиждень знали про цю спецоперацію, намагалися якось цю інформацію приховати. Потім абсолютно президент вже зрозумів, що нікуди діватися. І треба з цього максимум якогось хайпа зробити. Вирішили, що ладно, давайте вже одну людину зільємо. Показово, не жалко, зато покажемо, що ми такі борці з корупцією. Юрченка призначили зараз таким цапом-відбувайлом за всіх. Виключно перед виборами бажання Зеленського показати, що він буде саджати друзів. Посадити Олександра Юрченка за грати. Емоційно випалив обурений Зеленський. Президента одразу ж звинуватили, говорити про вирок не мав права. До того ж, презумпція невинуватості в Україні не скасована. Дуже радий. Сьогодні дали підозру генеральному прокурору. Він її отримав. Да? Він отримав. І обов'язково сяде в тюрму. Заступ
заступниця голови парламенту минулого скликання Оксана Сироїд пригадує, раніше недоторканності нардепів позбавляли більшість голосів у залі. За останні 5 років імунітет втратили понад десяток депутатів. До суду справи доходили, але вироків немає досі. Нині процедура розслідування депутатських проваджень змінилася, а от результат той самий. Володимир Зеленський так і не зрозумів, яку посаду він обіймає. Ті слова, що він говорить, і дії, які він вчиняє, вони дуже далекі від того статусу, який він обіймає. Він не буде впливати на суд. Наш президент, він є людиною. Він висловлює своє почуття щодо цього ганебного явища. А правову оцінку діянням нардепа даватиме суд. Дуже сподіваємося, що справа буде доведена до кінця, і це має бути насправді показовий такий кейс для всієї прокурорної системи. Якщо нею, додають депутати, не керує Банкова. Українців банально розвели, і ніхто не зняв депутатську недоторканність. Вийшло воно як Фількіна грамота. Те, що називають зняттям депутатської недоторканності, це повне фуфло. Нічого не зняли. По факту є генеральний прокурор, яка є слуга народу. Кілька кримінальних проваджень правоохоронці відкрили і проти самого балакучого депутата. Активно взялася ГПУ і за п'ятого президента і лідера Європейської солідарності. Справи, в яких фігурує Петро Порошенко, то відкривають, то закривають. Нині їх близько 60. Підсудомі його політична соратниця, депутатка Софія Федина. Замітні словечка проти президента. Починали розслідування і проти депутатів ОПЗЖ, які їздили до Держдуми країни-агресорки. Бралися правоохоронці і за корупцію у фінансовому комітеті парламенту, але підозри тоді так нікому і не висунули. Не буде справедливості, допоки влада буде підмінати під себе правоохоронні структури, антикорупційні структури, суди і так далі. В Україні є коло безкарності. Ми спостерігаємо той самий процес цієї кругової поруки і кругової безвідповідальності. І це все свідчить про те, що система, на жаль, поки що не змінилась. Тут зараз НАБУ проявила жорсткість і принциповість. Чи стане Юрченко першим нардепом, котрий за справу з брудними грошима сяде до в'язниці? Запобіжний захід йому так і не обрали, бо до суду нардеп так і не прийшов. Причина – епідемія коронавірусу. Обранець повідомив, що контактував із хворим на ковід. Суддя не вбачає будь-якої неповажності, його неприбуття. Разом із Юрченком на лаву підсудних можуть сісти і інші нардепи, якщо прокуратура і НАБУ спрацюють разом. В матеріалах йдеться про корупцію не лише Юрченка. Він розповідає про те, що корумпувати для прийняття потрібних правок за плюшки, та, тобто за гроші, можна цілий комітет. Там ціле корумповане ОПГ з депутатів створилося. Будуть до виборів десь це все буде показуватися, але після виборів спустять на тормозах. Так або ні, це залежатиме, зокрема, від доказів, зібраних детективами антикорупційного бюро. Але насамперед, як свідчить історія українського парламенту, це залежатиме від політичної волі керівництва країни. Далі буде. Ірина Сисак, Олексій Тищенко, Юрій Усік та Сергій Новіков. Підсумки тижня. Ця тема, вочевидь, матиме розвиток, і тому ми ще будемо повертатися до неї у подальших випусках нашої програми. Але є дещо, що зацікавило нас у цьому скандалі. Це поправки до самого закону, що пов'язані із побутовими відходами. Якщо за них дають хабарі, то вони точно комусь вигідні і у справі можуть бути замішані великі гроші. Далі ви зрозумієте, що ми не помилилися у виборі наступної теми. Тож за рік середньостатистичний українець виробляє понад 200 кілограмів сміття. Це багато. Усе воно потрапляє на сміттєзвалище. І там мільярди тонн відходів. Торік, до речі, Україна потрапила на 9-те місце у рейтингу країни з найбільшим обсягом відходів на одну людину. Тож, що ми маємо? Сміття є, а от повноцінної його переробки в країні немає. Лише уявіть, 5% непотребу йде на сортування, а решту ми, люди, просто викидаємо в природу. То що Україні заважає доєднатися до цивілізованого світу і нарешті запустити механізм переробки? І доки наші з вами непотріб годуватиме сміттєву мафію? У неї є полігони, на них працюють безхатьки, землі орендують за копійки, а всі тарифи йдуть до кишень чиновників. Ось так і утворюється та сама сміттєва мафія.
500 гривень. В Києві, в центрі, на Подолі. Я в Святошинську. 70 гривень, здається. На Позняках, тут недалеко. 500-600 гривень. Стільки ця група киян платить за вивезення сміття комунальникам. Самі ж вони зібралися на толоку на Позняках. Очищують ось цей клаптик землі до Всесвітнього дня прибирання. Тут смітник влаштували відпочивальники. Стихійних звалищ, але значно більших в усій Україні. Понад 30 тисяч. Бо так вивозити відходи дешевше. Захоронення на сьогодні – це єдина технологія в Україні, яка працює, яка дешева, яка там скільки 6 євро виходить захоронення на полігоні. Там з'являється і сміттєва мафія. А все тому, що переробки сміття у нас просто немає. Сміттєва мафія – це хто? Це люди, які тримають безхатчинок на сміттєзвалищі, які роблять таку первинну сміттєпереробку. Да? Таким чином переробляється від 1 до 3-5%. Мішки, які тут назбирають, віддати на переробку не вдасться. Просто нікуди. Вони поїдуть сюди, на 5-й полігон твердих побутових відходів під Києвом. Він приймає половину сміття міста і ще не потріб із містечок Обухівського району. З Києва. Його зважують. Натискаю все, вага зафіксувалася. Перевіряють на радіацію. От 0,12. Ну зараз бачите, 0,02. І висипають. Тут воно залишиться назавжди. Цю купу сміття буквально щойно привезли з Солом'янського району столиці. І по ній добре видно, що сортування сміттєвої проблеми в Україні не вирішить. Те, що ось із цієї купи можна забрати і переробити, це буквально 1%. Ну ось, наприклад, буквально кілька скляних пляшок, кілька пластикових, ну і також жерстяні банки. Решта так і залишиться тут, на полігоні, на захоронення. А ось вантажівка зі станції переробки в Обухові. Там відбирають папір і пластик. Це те вже, що перебрали? Да, да. І це лишилося зайве, так? Так, буває взагалі нічого не привозить. Смотря, яка робота. Усе це гниє разом із харчовим сміттям роками. Чайок над полігоном літає більше, ніж на березі моря, а сморить чути за кілька кілометрів. Прошу, можете навіть його понюхати, і нічим не пахне. А це вже Львів. Перша компостувальна станція. Приватний оператор сміття вирішив сортувати органіку. Очистки від овочів, зіпсовані фрукти, залишки їжі з ресторанів. Саме вони дають запах і фільтрат – речовину, яка отруює ґрунт і підземні води. Тепер із цих відходів роблять безкоштовне добриво вже комунальники. Привозять від Макдональдс перший. Тут всі помідорчики, булочки, кінець, от все тут. Кава. Харчові відходи наші проходять 72 години знезараження. Через 72 години з контейнера висипається на бурти, де лежить трава, де листя, перемішується і аератором працюється. У Львові проблема сміття взагалі стала політичною. У 2016-му там горіло єдине на все місто Грибовицьке сміттєзвалище. Його закрили. Це змусило Львів швидше впроваджувати нові звички. Наприклад, контейнери для роздільного сортування. Коли ми цей процес започаткували, то, наприклад, в баках для вторсировини ми тільки знаходили приблизно 25-30% самої вторсировини, 70% це були змішані відходи. Тепер львів'яни навчилися сортувати, але переробку налагодити поки що не вдалося. Ну, у нас є це вручну, у нас немає ніякого автоматизованого типу. Роздільні контейнери стоять і в Києві. Їх обслуговують комунальники Київспецтрансу. Вивозять раз на місяць, бо накопичуються вони повільно. Всюди сміття є проблемою. І за вирішення проблеми з переробкою сміття цивілізовані суспільства платять гроші. Зараз кожен містянин платить за вивезення сміття комунальній службі. До прикладу, Київкомунсервіс у столиці. Вони сплачують кошти приватним або комунальним перевізникам. Ті вивантажують в міст баків і відправляють на полігон. З полігонами мають контракти. П'ятий київський приймає кубометр сміття з будинків за 160 гривень, а з торговельних центрів та ресторанів – за 206 гривень. Натомість у Європі захоронення коштує навіть дорожче за переробку. У нас же галузі переробки сміття, якщо це не скло чи пластик, немає геть зовсім. Директор полігону вважає, ціна питання – плюс 100 гривень з людини. Логічніше було б плату за переробку закласти в вартість тих товарів, які ми з вами щоденно споживаємо. Таким чином, через споживання створився би фінансовий ресурс для оплати роботи сміттєпереробних заводів.
і виключно для цього. І тоді багата людина, яка багато споживає, заплатила б за біднішу людину, яка споживає менше. Це справедливо. Ці зміни хочуть запровадити новим законом народні депутати. Знову, бо схожий законопроєкт про управління відходами лежав у минулому скликанні парламенту 2 роки. Але навіть не потрапив до сесійної зали. Він був невигідний тим, хто проштовхував інтереси великих виробників. Наш новий законопроєкт створює умови ієрархії поводження з відходами, де від зменшення утворення відходів до захоронення лише хвостів залишків. Це до 5%. У разі ухвалення документа за переробку пакування свого продукту платитимуть виробники. Контролюватиме їх сумлінність агенція із управління відходами або підрозділ міністерства. За невиконання штрафи або усунення з конкурентного ринку. Лише тоді буде на що зводити сміттєпереробні заводи. Та передусім, кажуть екоактивісти, треба змінити поведінку виробника. Пластик переробляти не будуть. Звичайно, це можна переробити теоретично, якщо зібрати, але треба розуміти, що наявність символу ще не означає, що його буде економічно вигідно комусь переробляти. Ця історія, вона не переробляється, це багатошарове пакування, тобто створювати щось, що заздалегідь потрапить на сміттєзвалище, в природу чи на полігон, не має значення насправді. Це є безвідповідально. Новий законопроєкт зобов'яже міста розставити муніципальні пункти сортування, наприклад, такий, як біля 5-го полігону, а ще створити базу для реєстрації відходів тих, у кого сміття щороку більше 500 кілограмів. Та нові правила не працюватимуть, доки українці не звикнуть платити за переробку і споживати відповідально. Марія Писаренко, Олексій Іванченков, Євген Радіон. Підсумки тижня. Будьмо відвертими, щоб почати сортувати, потрібна лише одна річ – це бажання. Але якщо його немає, то не допоможуть ні штрафи, ні загроза вимирання, але спробувати принаймні варто. Долучайтеся до наших соцмереж, підписуйтеся на наші соцсторінки і підсумки тижня у Фейсбуці, а також дивіться нас на Ютубі і підписуйтесь на наш Ютуб-канал. І долучайтеся до обговорення нашої програми, бо ми зараз працюємо в прямому ефірі і хочемо почути від вас відповідь на запитання, чи сортуєте ж ви сміття, якщо ні, то що вам в цьому заважає. Ми ж рухаємося далі. Рука помочі Путіна, що пообіцяв Кремль білоруському президенту. Новий рік в умовах карантину. Святкування хасидів в Умані. Ексклюзивне включення з маленького Єрусалиму. Життя на Венері. Міф чи реальність? Нове сенсаційне відкриття розпочинає космічну гонку. Цього тижня відбулася перша зустріч Путіна і Лукашенка після останніх президентських виборів у Білорусі. Кремль пообіцяв Мінську кредиту 1,5 мільярда доларів і навіть підготувати першу партію вакцини від коронавірусу. Щодо кредиту, невідомо, що це буде за позика і чи є вона рефінансуванням колишніх боргів республіки. Опозиція білоруська не в захваті від цієї зустрічі, бо переконана, що грошима Путіна платитимуть за побиття мітингарів. А ще підтримка Путіна може бути суто російською грою, адже програш і заміна Лукашенка – це геть поганий приклад для росіян. Ну і ще зрозуміло, що в обмін на гроші Кремля Лукашенко міг пообіцяти Путіну щось, про що ми навіть не здогадуємось. Україна теж проходила шлях боржника Кремля. Чим закінчилося і кому ще допомагав добрий Путін, Нона Стефанова розкаже. Кредитор із Кремля обіцяє чергову позику. І знову президенту, який втрачає легітимність на міжнародній арені. Олександр Лукашенко поїхав із зустрічі в Сочі з умовним чеком від Володимира Путіна на 1,5 мільярда доларів. Перевести обіцянку у реальність і виплатити перший транш в 1 мільярд Москва обіцяє вже до кінця року. Росія предоставить Білорусі в цей складний момент 1,5 мільярда. Доларів, і ми це виконуємо. Ось ці події нам показали, що нам треба тримати з нашим
старшим братом. Так само на хвилі протестів в ці самі обійми Москви. По гроші їздив наприкінці 2013-го і Віктор Янукович. У розпалі Євромайдан, основна причина якого – відмова влади підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. З Москви Янукович повертається із кредитом на підтримку економіки, або ж із компенсацією чи хабарем за зрив зближення України з Євросоюзом. Януковичу у Кремлі обіцяли 15 мільярдів доларів, встигли виплатити 3. Після втечі Януковича до Ростова Москва вимагала визнати ці гроші державним боргом і негайно повернути. Новий український уряд виплатив частину коштів. Коли ж Кремль відмовився реструктуризувати решту, Київ відмовився від погашення кредиту. Адже Росія анексувала Крим, розв'язала війну на українському сході, порушила низку міжнародних угод. За цих умов Україна не має наміру повертати гроші, позичені президентом-втікачем. Зрештою, не повертатиме кремлівський кредит і Білорусь, запевняє Світлана Тихановська, яку багато білорусів вважають легітимною чільницею держави. Я сподіваюся, Путін розуміє, що саме Лукашенко, а не наш народ, буде повертати цей кредит. Дорогі росіяни, вашими податками будуть оплачені наші побої. Ми впевнені, ви цього не хотіли б. Це може продовжити агонію Лукашенка, але не зупинить перемогу народу. Росія не пробачила Україні борг Януковича, ще й відсотки нарахувала і звернулася до суду у Лондоні. Спочатку за прискореною процедурою справу ухвалили на користь Москви, але українська влада подала апеляцію і виграла. Зараз триває новий розгляд за повною, а не скороченою процедурою. Як повертатиме російський борг Білорусь? Непросто, уже стверджують економісти і політологи. Ще важче буде повністю відмовитися від повернення кредиту. Наскільки ж я відаю, лондонський суд дагетуль розглядає ось гэты позов Росії до України. І думаю, що новим владам Білорусі ще тяжей буде нешто доказати, тому що тут ширейша проблема. Це проблема великої заміжної позики Білорусі. Це ж не пір. Перший кредит і не перший раз, коли Лукашенко фактично бере гроші, каб заплатити по ранейших позиках той самой Москві. І тут говорка не про один гэтый кредит, а про велізарний увогулі замежний довг. І гэта страшенная ось такая правіна режиму Лукашенки перед білоруським народом. Тому що ён, калі прийшов до керування, фактично не було замежного довгу, а тепер 18 мільярдів тільки державний, а сукупний замежний довг Білорусі недзе під 50 мільярдів доларів. Боржники Путіна не лише Віктор Янукович та Олександр Лукашенко. Мільярдні кредити у Росії брала і Венесуела. За 10 років набрала 17 мільярдів доларів. На відміну від України, в Венесуелі Росія реструктуризувала борги. Погасити ще майже 3,5 мільярди доларів залишку Каракас має до 2027 року. Щоправда, невідомо, як віддаватиме кредит, якщо влада у Венесуелі зміниться. І замість Ніколаса Мадуро країну очолить Хуан Гуайдо, лідер опозиції і самопроголошений президент. Саме з ним російські медіа, а з ними й Олександр Лукашенко, порівнюють опозиціонерку Світлану Тихановську. Соседние страны отказываются признавать результаты выборов и по венесуэльскому сценарию нашли белорусскую Гойдиху и объявили ее президентом. Не раз позичав у глави Кремля і Башар Асад, президент Сирії. Гроші брав на війну з опозиційними і терористичними збройними угрупованнями. Конфлікт почався у 2011 році. Росія допомагала коштами, зброєю, військовими. Деякі дії урядових сирійських військ спільно з росіянами у світі розцінюють як військові злочини. Це масові обстріли цивільних, атаки на школи та лікарні, використання хімічної зброї. Кремль зажадав повернути 3 мільярди сирійського кредиту у 2019 році. Сталося це на тлі конфлікту у родині Башара Асада, публікації фото розкішних віл, автомобілів та яхт, які розмістив у своєму інстаграмі племінник президента. Контраст із розбомбленими містами був разючим. Дід юнака Мохамед Маклуф – рідний брат матері Асада. Його потужна бізнес-імперія у Сирії стала фінансовою опорою для чинної влади. Далі Мохамед Маклуф передав керування статками своєму синові Рамі Маклуфу, а сам жив у Москві, звідки й приїхав переконувати сина віддати частину коштів на погашення російського кредиту. На початку вересня Мохамед Маклуф помер від коронавірусу. Його син ділитися грішми відмовився. Непрості відносини з Асадом загострилися ще більше і призвели до антикорупційних розслідувань, конфіскації активів і обшуків на підприємствах.
які Башар Асад, Лукашенко розраховує не лише на фінансову, а й на військову підтримку Москви. І просить у Путіна не лише грошей, а й певних типів зброї. Білорусь зв'язана з союзною домовою, домовою АДКБ, організації по безпеці, і Москва просто може, скориставшися гэтымі дамовамі, увесці наўпрост войскі, не треба нават ніяких референдумаў, там псеўдарэферэндумаў, як было ў выпадку Крыма, а просто скажуць, мы выконваем свае саюзніцкія абавязкі і увесці войскі ў Беларусь, калі тут будзе, напрыклад, хісткая сітуацыя і народ будзе перамагаць. Тым часам у Брэйскій області за 5 кілометрів від польського кордону тренується Слов'янське братство. Таку назву мають спільні російсько-білоруські навчання. І є вони відповіддю на спробу дестабілізації Білорусі, заявляє російський посол у Мінську. Олександр Лукашенко погрожує посилити кордон з Україною і взагалі закрити з Польщею та Литвою. А європейські держави-сусідки Білорусі закликають Європейський Союз створити фонд для стабілізації білоруської економіки обсягом 1 мільярд євро. А після 5 листопада узагалі не визнавати Лукашенка чинним президентом. Нонна Стефанова. Час підсумки. І повертаємо зараз в Україну, а точніше до нашого маленького Єрусалиму. Це зараз про Умань говорю. Місто, яке щороку приймає тисячі паломників з усього світу. Вони приїздять в Україну на святкування єврейського Нового року. Бо саме в Умані похований цадик Нахман, це засновник браславського хасидизму. Але цього року пандемія внесла власні корективи і Україна закрила кордони. Утім, хасиди вирішили не порушувати традиції, буквально проривалися через кордон, передусім з боку Білорусі. Причому глава ізраїльського МЗС просив Україну пропустити їх. Наш Мирослав Солонар з п'ятниці від самого початку святкувань працює в Умані. Мабуть, уже вивчив усі традиції паломників і можемо зараз з ним поговорити наживо. Тож, Мирославе, поділися враженнями. Знаю, що ти не вперше на святкуванні хасидів. Чи відрізняється воно від цьогорічного в карантинних умовах? Аню, насамперед скажу, що Умань зараз можна поділити на дві великі частини. Це українці, які носять маски, і хасиди, які ходять без неї. Але я зараз з тобою поспілкуюся без маски, тому що менше буду її поправляти, і при цьому буду дотримуватися соціальної дистанції. Так ось, Рош Гашана 2020 в цьому році кардинально відрізняється від попередніх. Зокрема, хоча б тому, що він ковідний. Реально мала кількість хасидів приїхала цьогоріч до Умані. Я пропоную вам зараз подивитися це відео, щоб ви змогли самі порівняти, скільки їх було, зокрема, у 2019-му і нині, у 2020-му. Різниця просто колосальна. Зокрема, минулого року їх було близько 30 тисяч хасидів в Умані, а нині ледь 2 тисячі можна нарахувати. Зокрема, зараз в ці хвилини вони моляться на могилі свого духовного наставника, цадика Нахмана. Вони не дають коментарі, вони відпочивають. І зауважу, що основний меседж хасидів в Умані – це те, що в пандемії коронавірусу вони не вірять. Каждый год нормально здесь сидят 70-80 тысяч людей. Сейчас плюс-минус 2 тысячи. Ребята, все коронавирус. Коронавирус, все. Здесь все здоровое. Когда? Счастливо. И все здоровое. Нахмана, это зовут Раби Нахмана. Цадик. Нахмана. За ці кілька днів, що ми тут, ми не побачили якихось масових співів, танців, хороводів, салютів, бо всі вони були на білорусько-українському кордоні, там було багато хасидів, вони просто взяли український кордон в облогу, їх там було близько тисячі. Я скажу, що це все через те, що 28 липня Україна закрила в'їзд іноземцям, і перечуваючи це, певна частина ось цих щасливчиків все ж змогла заїхати сюди до Умані. Через це єврейська громада трішечки образилася на українську владу, а, зокрема, найбільше вони тримають зуб на місцевого мера, оскільки той ночував під офісом президента України, лише щоб не впустили на територію Умані хасидів. Я тільки
біда за те, що путали вибори вместе з коронавірусом. Через місяць є вибори в Городумі. І мер Городума поїхав в студію президента і спав на полу, і піаровав проти хасидів для того, щоб отримати більше виборної сили. Для мене основне, для умачан основне, це зберегти здоров'я і життя. Ще два місяці тому у нас був нуль взагалі. Жодного не було інфіковано на території міста. Ми так відпрацювали, що жодного інфікованого не було. А зараз ми маємо понад 90. Цьогоріч у паломників, крім звичайних ритуалів, є ще нові ритуали. Це, зокрема, світової пандемії COVID. Йдеться про контроль за додержанням певної температури, також масковий режим, ну і, безумовно, антисептики. Хоча я скажу, що карантинних правил в Умані не дотримуються хасиди. Хоча б це мали б контролювати українські правоохоронці спільно з ізраїльськими, які також сюди приїхали. Хоча, як розповідають правоохоронці, обох країн порахувати кожного, подивитися, чи він з маскою, практично їм не під силу. Do you have a mask? Mask? Yes. And wear your mask. Yes, we have mask. Ходять без маски, а коли вже приходиш, то тільки вдіваєш. Вони просто ігнорують це діло. Безпека як тут зараз? Нормально? Безпека, слов немає. Куди ми чому робимо? Ваші громадяни, я бачу, також в Умані дуже багато ходять без масок, так що це питання, воно, я думаю, відноситься до всіх. Ми тут знаходимося за проханням, як я сказав, українських наших правоохоронців. Все, що відноситься до закону в Україні, це їхня прерогатива. Аню, ну скажу, що святкування тут в Умані вже завершуються, хоча деякі хасиди перебуватимуть тут ще до кінця вересня. Ну, варто зазначити, що цей юдейський Новий рік ознаменується тим, що його тут зустріли практично без хасидів. Безумовно, для них це духовна втрата, для України очевидно, що економічна, хоча я так вважаю, що здоров'я важливіше, ну і українська екологія від цього також виграє. Дякую, Мирославе. Ти завжди так смачно розповідаєш, наче ми побували там щойно з тобою. І я так розумію, що вже відзавтра Умань повернеться до свого звичного життя. А ми тим часом говоримо про інше життя – на Венері. І, можливо, воно там є. Світ дізнався про нове відкриття. В атмосфері Венери виявили фосфін – це газ, який виробляють живі організми. Вчені говорять, що поки що це неоднозначний доказ наявності життя на сусідній планеті, але це припущення вже може цілком бути реальністю. І ось НАСА готова до перевірки і планує відправити на Венеру свою місію. Так що можемо готуватися вже найближчим часом до сенсації. Вероніка Орєхова, наша, поринула у космічне. Її блиск поступається лише сяйву сонця і місяця. Із Землі можна побачити неозброєним оком навіть у день. Єдина з планет сонячної системи, яка отримала назву на честь жіночого божества. Все це про Венеру. І на ній може існувати життя. Такі сенсаційні висновки зробили вчені. В атмосфері Венери виявили фосфін – безбарвний токсичний газ. На Землі його переважно отримують штучно, в лабораторіях. Виділяється він також після ударів блискавок, виверження вулканів, а ще внаслідок діяльності бактерій – тих, що можуть жити без кисню та у кислотному середовищі. Саме завдяки ним, міркують учені, фосфін з'явився на Венері. Якщо наші гіпотези підтвердяться, на Венері справді можуть існувати одноклітинні організми, відмінні від земних. Можливо, вони мають щільну оболонку, яка захищає від впливу сонця і кислотного середовища. 27 серпня 1962 року з мису Канаверал у Флориді на ракеті «Атлас Еджена» вирушив космічний зонд «Марінер». Він мав подолати міжпланетний простір між Землею та Венерою і сісти на поверхню нашої космічної сусідки. До того часу поверхню Венери люди не могли дослідити через щільні хмари в її атмосфері. Оскільки планета розташована ближче до Сонця, ніж Земля, припускали, що на ній спекотно. «Марінер» подолав понад 400 мільйонів кілометрів у космосі, а коли сів на Венеру і передав перші світлини на Землю, вчені були приголомшені. Поверхня планети виявилася пекельною пустелею.
На поверхні Венери настільки гаряче, що, ймовірно, жодна істота з Землі не змогла би там вижити. Венера розташована найближче до Землі, а ще відбиває майже все світло, що потрапляє в її атмосферу. Наші планети зовні дуже схожі. Обидві приблизно однакового розміру, хімічного складу і утворилися одночасно понад 4 мільярди років тому. Втім, Венера отримує майже удвічі більше сонячного тепла, ніж Земля. А тому її поверхня розпечена. Температура там сягає майже 1500 градусів за Цельсієм. За таких показників плавиться навіть свинець. Жодна інша планета сонячної системи не схожа настільки на Землю, як Венера. У масштабах Всесвіту вони розташовані приблизно на однаковій відстані від Сонця, обидві мають атмосферу. Але темний бік Венери, її середовище, сірчана кислота та надзвичайно високі температури. Утім, так було не завжди. Астрономи НАСА розробили 4 моделі розвитку Венери і з'ясували, що ще 4 мільярди років тому планета була придатною для життя. Її поверхня була вкрита океанами та горами, клімат був м'яким, а температура не більше 40 градусів за Цельсієм. А потім сталася глобальна катастрофа. Масштабне виверження вулканів перетворило Венеру на пекло. Через високі температури життя на поверхні Венери неможливе, натомість в її атмосфері прохолодніше. Тож там і досі можуть існувати мікроорганізми. Ми поки що не знаємо, який саме вигляд мають організми, але припускаємо, що вони мешкають у хмарах. Щоб перевірити цю гіпотезу, вчені детально вивчили планету за допомогою інфрачервоних телескопів, що розташовані на Гаваях та у чилійській пустелі Атакама. Якщо в атмосфері Венери справді існують мікроорганізми, то чи здатні на цій планеті вижити люди? Проєкт поселення майбутніх колонізаторів уже розробили інженери НАСА. Вони запропонували створити величезні повітряні кулі і розмістити їх на висоті півсотні кілометрів над поверхнею планети. Майбутнім поселенцям міста у хмарах доведеться жити за температури близько 80 градусів за Цельсієм, але скафандри колонізаторів її витримуватимуть. Космічній агенції НАСА дослідження Венери нині вважають пріоритетним. На планеті шукатимуть залишки води і вивчатимуть її атмосферу. Це поки що небезаперечний доказ існування організмів на Венері, але це потужна гіпотеза. Щоб її спростувати або довести, потрібно зазирнути в атмосферу планети. Поки що на Венері лише один космічний зонд – японський апарат Акацукі. Але якщо бактерії справді існують на планеті, вчені на випередки з'ясовуватимуть, звідки вони там з'явилися. А нове відкриття може стати початком відліку у наступних космічних перегонах. Вероніка Орєхова, підсумки тижня. Новий відлік починає п'ятий канал. Від завтра ми запускаємо нові програми у вечірньому праймі. Ми називаємо це марафоном «Ревізія країни», в якому ви побачите соціальні, політичні, культурні ток-шоу. Тож твій український п'ятий канал оновлюється. Як саме, подивіться. Історичні кадри завдовжки 17 років. Не всі пам'ятають та бачили на власні очі, дехто, певно, взагалі забув. Я у той час навчалася в школі та отримала паспорт громадянина України. А п'ятий канал уже наповну працював, за всі роки не спинявся. Часто плив проти течії, був незручним для багатьох, але завжди був і лишається твоїм українським. Перший український інформаційний. Кредо, що зростало разом із каналом. Нині п'ятірка оновилася. Нові обличчя, локації і вечірні ток-шоу. Але, як завжди, із цінностями та баченням країни її майбутнього. Головне, щоб було цікаво, коли ви раптом перемкнете на п'ятий канал. Небанальні розмови та час, проведений із користю. Так про свій новий проєкт говорить Ігор Кондратюк. Легкий і оптимістичний формат на початку тижня. Настрій, мені здається, суспільства, він не дуже гарний. Але для тих, хто буде у нас, сподіваюся, час не пройде даремно. Тут усі свої. Так про п'ятий канал каже ведуча проєкту «Країна» Христина Стець. Разом із колегами готова до викликів і завдань. Усе заради об'єднання України.
говоритимуть люди, говоритимуть міста, говоритимуть люди на місцях. Доля країни не завжди і не тільки вирішується на Печерських пагорбах. У новий телесезон ведуча п'ятого Лариса Губіна крокує з новим соціальним ток-шоу. Бути небайдужими та критично оцінювати політиків, натомість бачити ближнього поруч. Хочемо дати людям можливість розуміти, що соціальна допомога – це допомога ближньому. Це просто як простягнути руку. Сподіваюся, що ми створюємо якийсь новий формат, якого поки що немає на українському телебаченні. Побачити гніздо горлиці, оцінити Івана Силу та прислухатися до думок тихих. Кінозлива щонеділі на п'ятому буде відкривати світ українського гідного кіно. Ірма Вітовська на бесіду запрошуватиме тих, хто творить сучасне культурне сьогодення. Чути та реагувати на думки глядачів та залучати їх до розмов у нових форматах. Бо колектив п'ятого переконаний, настав час для великої розмови про те, що довкола кожного з нас. Ми на п'ятому каналі вважаємо, що час настав. Настав час поговорити про візію нашої країни, зробити ревізію усіх сфер всього, що нас оточує, починаючи від культурної сфери, соціуму і закінчуючи місцевою політикою і великою політикою в державі Україна. І ми будемо говорити про цю візію країни і про ревізію, починаючи з 21 вересня. Від понеділка до п'ятниці на глядачів п'ятого очікує марафон у вечірньому праймі. З цікавими гостями у проєктах можна буде думати й аналізувати. І зрештою, знайти відповідь, якою ж є візія нашої країни і чи потрібна їй ревізія. Олена Рибінська, Олександр Степанов. Підсумки тижня. Тож, вдалого нам старту і сподіваюся, що ви будете задоволені побаченим. Ну, я відразу скажу, що, до речі, крім традиційної зустрічі у підсумках тижня, я буду ще з вами зустрічатися щосереди о 19:20 у новому ток-шоу «Велика політика». Це буде майданчик, на якому ми обговорюватимемо гострі події тижня, ну, а ви, наші глядачі, власне, робитимете свої висновки. Тож, до зустрічі і бережіть себе!